Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в проєкті «Влада сумчана» ми говоримо з секретарем Сумської міської ради Андрієм Бараном. Пане Андрію, ми вас вітаємо. І сьогодні хочеться поговорити про ваш візит і вашу участь в Конгресі ініціатив Східної Європи, що проходив в Любліні. Минулого тижня ви повернулися, а власне все ж таки, з чим туди їхали? Яка мета була, скажімо, участі в цьому конгресі? Основна мета участі в конгресі, який проходив 23-24 вересня в Любліні, була якби обмін досвідом. Ми хотіли подивитись на те, як місто, яке 10 років тому назад, трошки навіть менше, написало стратегію розвитку, як вони цю стратегію розвитку дотримувались, всіх заходів дотримувались, відповідно, як вони писали програми. І як в 2020 році вони будуть виходити з цієї частини стратегії, і як вони планують наступну стратегію, які заходи проводять. Достатньо цікавий конгрес. У нас було очікування, що ми почуємо, ну, по-перше, таку загальнополітичну ситуацію в Європі, бо дуже часто європейські конгреси, форуми, вони починаються і закінчуються такими серйозними філософськими посилами до країн-партнерів, до країн-членів Європейського Союзу. І ми очікували почути, відповідно, який настрій всередині Європейського Союзу пов'язаний з Брекзитом, які відношення до України зараз в Європейському Союзі в контексті там певної політичної ситуації в світі, і хотіли побачити, от, власне, практичний досвід. Там було дуже багато різних панелей, і там, окрім такої теоретичної дискусійної частини, була дуже серйозна така практична частина, також під час проведення конгресу делегації формувались, умовно, відвідання транспортного підприємства, підприємства, яке займається вивезенням, переробкою сміття, лікарні відвідали, тобто, ну, достатньо такі структурні підрозділи відвідали, поспілкувалися з звичайними спеціалістами у відділах. До речі, що здивувало і приємно здивувало, те, що майже кожен простий спеціаліст у відділі знає, відповідно до яких цілей стратегії працює його підрозділ, і він, власне, сам. Тобто ця ідея пронизує роботу кожного? Да, оце найбільше мотивувало, що настільки була проведена класна робота, що нам захотілось також, щоб оцей рівень якби підтримувати, і хотілося б спочатку до нього дійти, а потім вже його підтримувати. Ну, ви говорите, була мета побачити, от як місто виходить з тієї стратегії, яку колись напланувала. Що корисного побачили, що можна, приміром, запозичити хоча б частково і втілити в життя в нашому місті? Тому що зараз Суми теж працюють над стратегією розвитку на наступні роки. Саме так, мені здається, найбільше, що ми можемо зараз зробити, це подивитись, як працює система управління взагалі в європейських країнах. Ми побачили, які європейські стандарти, в тому числі ISO, в тому числі частина стандартів Кабінету міністрів Великої Британії, як вона впроваджена, власне, в роботу виконавчих органів в Любліні, і як ці стандарти, з якими труднощами зіштовхнулась міська рада в процесі впровадження цих стандартів. Це стандарти сталого розвитку, і вони відзвітували на конгресі, що до 20-го року вони виконали в 19-му році завдання 20-го року щодо системи ISO 37120, це розвиток міст. З 100 показників вони зараз моніторять і займаються 96 показниками. Це дуже високий показник, майже найвищий. Також частину стандартів вони впроваджують стосовно, ну, так званих resilient city, тобто міст, які адаптуються під різні проблеми, під різні виклики, які в містах існують, в тому числі там і дорожня інфраструктура, і будь-що інше, що має не задовольняти міську владу,
Тому ця частина стандартів також впроваджується. Почали вони впровадження стандартів Smart City непомітно для себе, тому що вони навіть казали, що зараз ситуація в Європі така і в Україні достатньо багато зроблено, що смарт-міста, вони є пріоритетними, і на панелях, присвячених смарт-містам, були українські міста також представлені, говорили про те, що вдалося зробити, що ще попереду, і мені сподобалось, що українські міста, в принципі, в частині розумних рішень не відстають, і ми хочемо також бути точно не в хвості, а іти. Навіть вони самі нам говорили, що деякі речі у нас трошки краще виходять, але це, мабуть, тому, що просто у нас взагалі нічого не було, і ми, коли щось створюємо, то намагаємось створювати найкраще, і тому, відповідно, є певний у нас тут такий плюс для України. Конгрес східних ініціатив. З якими ж ініціативами виходили саме на цьому такому, я розумію, дуже серйозному зібранні? Наскільки серйозне було представництво? Хто був присутній? Були представники близько там трьох десятків країн, дуже багато було польських міст, міста-партнери Любліна, і взагалі міста, які досить відкриту позицію, таку політику проводять стосовно обміну досвідом, побудови таких мереж співпраці. І, до речі, це те, заради чого ми взагалі один із основних пунктів, чому ми, власне, достатньо великою делегацією їхали, тому що саме Люблін, з моєї точки зору, є таким певним лідером в побудові мереж співпраці європейських. Дуже багато проєктів вони реалізують з Європейським Союзом разом з містами Західної України. І Люблін також розуміє, що потрібно працювати з усіма містами. І тому на мапі партнерства Любліна є і місто Суми. І тому ми вдячні нашим партнерам з Любліна, тому що вони реально допомагають практичними справами. Було достатньо велика кількість проєктів стосовно підвищення такої професіоналізму в органах місцевого самоврядування. Достатньо багато воркшопів було присвячених і проєктному підходу, і місця проєктного підходу в рамках розробки програм, стратегічного розвитку взагалі. І це все паралельними шляхами такими йде до сталого розвитку міст і цілям сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй. Тобто з 18-го року певні зміни були в стандартах, і ми зараз бачимо, що справді Європа згуртувалась навколо стандартів сталого розвитку міст, навколо цілої Організації Об'єднаних Націй, і ми, власне, пишучи стратегію міста Суми, хочемо, щоб ми абсолютно всі документи верхнього рівня врахували, для того, щоб потім не говорити, ще там є якийсь стандарт, який ми не врахували, давайте там повертатись, переглядати наші стратегії. Хотілося б, щоб ми системно великі стандарти врахували, тим більше, що читаючи певні стандарти, там, наприклад, по туризму, по доступності об'єктів інфраструктури для туристів. Дуже багато, до речі, було присвячено саме цій тематиці на конгресі, цьому обміну. Ми розуміємо, що є певні стандарти, є стандарти ISO, там 5 основних стандартів в цьому. І частково Люблін також їх вже використовує. Можна було подивитись власними очима, як ці стандарти працюють. До речі, вони не такі складні, як нам здається. Просто треба їх почитати, проаналізувати. І розумієш, що десь там відсотків 60 ми і так це робимо, але тільки треба методологічно ще трошечки підтягнути цей рівень для того, щоб можна було, якщо забажаємо, сертифікуватись, якщо не забажаємо, просто розуміти, що ми працюємо дійсно в відповідності до європейських і світових стандартів. Якщо я вірно розумію, то на сьогоднішній день майбутнього, наприклад, нашого міста без затвердженої стратегії просто немає.
Абсолютно точно. Також основною ідеєю конгресу було, певне, я вже сказав про мережу співпраці, також ця мережа співпраці, вона якби доповнюється такою біржею грантодавців. Uh-huh. Тобто оця біржа грантодавців, вона поєднала і грантодавців, і тих, хто шукає гранти. І ми, ну, якби, українські міста відрізняються тим, що ми хочемо інвестицій. Але нічого для цього не робимо. Ну, навіть якщо і робимо, то, можливо, ми знаходимо інвестицію, а вона не є нашою стратегічним пріоритетом або ціллю. Ми витрачаємо час, ресурси на те, щоб її впровадити, а стратегічна ціль, вона залишається якби на тому ж місці. Тому в цьому питанні, от, власне, поляки дали нам зрозуміти, що, в принципі, таки прояснили ситуацію, що краще шукати, обмежити свій ресурс в залученні інвестицій, але якщо залучати, то залучати вже точково і під конкретні проекти, які ми самі розуміємо, що вони потрібні для нашого міста. В принципі, ми переглянули і власну позицію з цих питань, зрозуміли, в принципі, як ми це будемо робити, яку систему треба створити. І абсолютно впевнений, що це буде зроблено. У нас такий прототип вже є, але він такий, що поки що таку тестову обкатку проходить. Я думаю, що з наступного року ми повноцінний пілот запустимо і зможемо наповнювати наші виконавчі органи інформацією про те, які в них є можливості щодо співфінансування тих заходів, які вони закладають в свої програми. Ну, а взагалі щодо стратегії? Стратегії міста Суми. Міський голова дуже часто згадує, наполягає. Постійно чуємо, що в процесі, в розробці. А на якому етапі сьогодні? Проведено, якщо я не помиляюся, чи 15, чи 16 стратегічних сесій, я вже трошки збився. Але насправді ми йдемо так, як ми і планували. На кожній стратегічній сесії я на самому початку оголошую про те, як ми, який в нас план дій, де ми знаходимось. Тобто ми зараз знаходимось майже на завершальному етапі. Ми готуємо зараз фінальний документ, абсолютно вже все проаналізовано. Тільки збираємо зараз документ цей таку в єдину структуру. Структура, до речі, затверджена, тому тут вигадувати нічого не треба. Ми просто зараз формуємо документ і готуємо публічні обговорення, тобто громадські слухання. Після громадських слухань буде винесено це рішення вже про стратегію на обговорення виконавчому комітету. Після того, як виконавчий комітет розгляне, там, можливо, якісь поправки внесемо, зробимо правки, виносимо на сесію міської ради. І вже після цього депутати міської ради затверджують вже рішення те, яке буде у нас сформовано власне в стратегії, і ще, мабуть, з десяток пунктів, які буде треба зробити виконавчим органам для того, щоб не просто цей документ залишився там красивою книжкою роздрукованою, кольоровою, а щоб починати формувати програми під стратегічні операційні цілі. Власне, програми також ми хочемо відповідно до європейських стандартів з внесенням до інформаційної системи ключових показників ефективності. І навіть більше не тільки ключових показників, є ще є 46 основних показників розвитку міст, і до 100 можна їх добити, і ще десь приблизно біля 20 рекомендованих показників, ті, які Європейський Союз рекомендує для того, щоб ми їх вже підтримували, ці показники, і моніторили, відповідно, заходи планували для того, щоб їх змінювати. І, відповідно, будемо готуватись до того, щоб наступного року, я так розумію. Все зібрати. Да, наступний рік буде вирішальним з точки зору формування, реального формування міських програм під стратегічні цілі. І більше того, з моєї точки зору, воно є і найважливішим, і найскладнішим питанням – це формування структури виконавчих органів під стратегічні цілі. Тому що, якщо ми не формуємо під стратегічні цілі ті структури, які будуть виконувати ці стратегічні цілі, точно ми прийдемо не в ту сторону, де знаходиться ціль, тобто трошки розминемось з ціллю. Тому треба буде реорганізуватись, як би це там не звучало, що
комусь це не подобається. Багато хто із навіть керівників виконавчих органів, взагалі працівників місцевого самоврядування говорить про те, що там може чинитись тиск, ось будуть звільняти, якісь місця будуть непотрібні. Саме так, можливо, якісь місця будуть непотрібні, тому що ситуація в світі змінюється. Взагалі цілі змінюються. Те, що затребування професії змінюються. Воно вже не потрібно. А те, про що ми тільки мріємо, воно вже треба, щоб воно вже було. Тобто зараз ми хочемо дійсно системно підійти до цього питання, і саме так ми підходимо. Я маю надію, що в листопаді ми покажемо вже стратегію і почнемо реальне обговорення. Ми б хотіли. Вчора також спілкувався з громадськими організаціями. Також польський, до речі, досвід, взагалі європейський досвід оцього делегування, коли певну сферу ми можемо віддати на громадську організацію, просто її профінансувати, зрозуміти наші взаємовідносини, який ми результат від них очікуємо, а вони мають звітувати по цьому результату. Дуже велику частину бюджету, власне, і місто Люблін, як місто, от по такій системі віддає на таку партиципацію, тобто спільне використання цих ресурсів. Ну, достатньо цікавий досвід, обговорили ми також в і між панелями, в паузах, як ми будемо якісь цікаві речі впроваджувати. Достатньо багато було панелі, 7 паралельних секцій, 2 дні насиченої роботи. Іноді здавалося, що краще було б там, не знаю, десь фізичною роботою позайматися, ніж такою розумовою, достатньо важка. Ну і плюс за кавою також обговорювали питання налагодження співпраці, поговорили з Українським культурним фондом щодо їхніх проєктів. Або ми подавались, нам не вдалося виграти, ми хотіли зворотнього зв'язку, чому так. Ну, власне, зрозуміли, чому так. Трошки виправимо ситуацію. Я думаю, що на наступний рік ми зможемо побороти за достатньо великі кошти, які зараз є в Українському культурному фонді, в Державному фонді регіонального розвитку. Хоча вже після форуму дізнався про те, що для себе дуже добру новину, що якщо немає базових документів у громади, то навіть вже Державний український фонд регіонального розвитку не буде надавати гроші на певні проєкти. Це дуже добре, тому що громада повинна зрозуміти, де вона знаходиться в світі, яке її місце, куди ми будемо йти, як ми це будемо робити, з ким і так далі. Тобто цю всю конфігурацію треба продумувати, і мені здається, що ми на правильному шляху, і от буде стратегія. І мені дуже б хотілося, щоб максимальна кількість людей просто побачила, сказала, ні, давайте ми ще щось додамо, або це не є пріоритетним, або змінимо цілі. Хоча вже дуже багато пропозицій, ми вже там до кожного слова, буквально кожне слово розуміємо, чи це таке значення, чи інше значення. Дуже багато уваги приділяємо зараз і баченню, і місії, і формуванню стратегічних цілей. Дивимося, як інші міста бачать певну проблематику. Для нас основним орієнтиром є певні кращі практики. То ми взяли зараз канадські кращі практики, вивчили по стандартам. Велика Британія взагалі, мені здається, номер один в світі. І дуже багато історії, вони накопичують цей досвід. І просто кожне слово розумієш, наскільки воно є важливим, коли читаєш цей стандарт. От я думаю, що в мене є певний оптимізм щодо взагалі налагодження мереж співпраці і місця міста Суми на світовій мапі.